Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити подобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. CNN опублікувало результати нового соціологічного опитування щодо позицій потенційних кандидатів президенти США в 2024 році від республіканської партії. Загалом, якщо порівнювати результати відповідного опитування з ще одним опитуванням, яке було опубліковано в кінці липня 2023 року, то в контексті першого та другого місця ми не побачимо значних змін. Отже, за CNN на першому місці станом на зараз по прихильності в республіканській партії знаходиться колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Його результат – це 52%. В опитуванні New York Times він мав прихильність у вигляді 54%. Тобто досить якось сильна його прихильність не змінилась серед республіканців. На другому місці знаходиться губернатор штату Флорида Рон ДеСантіс з результатом 18%. У попередньому опитуванні, наскільки пам'ятаю, він мав також приблизно десь 17-18%. На третьому місці його поділяють кандидати від республіканської партії Нікі Гейлі і Майк Пенс. Вони мають абсолютно однакову підтримку у вигляді 7%. І, як зазначають експерти, я повністю підтримую їх точку зору, що набагато краще якраз було об'єднатися Нікі Хейлі та Майку Пенсу, так, для того, щоб хоча б скласти конкуренцію Рону ДеСантісу і поборотися за ось цю другу позицію. У опитуванні в липні Майк Пенс і Нікі Хейлі мали близько десь 3%. Зараз 7%, і це такий результат є тим фактом, що Нікі Хейлі і Майк Пенс досить теж непогано провели перші дебати, які проводились у серпні місяці відповідного року. Далі на п'ятому місці знаходиться Вівек Рамасвамі. Його підтримують 6%. Тих людей, які проходили соціологічне опитування. Інші ж кандидати мають 3 і менше відсотків. Тобто ми зараз прекрасно розуміємо, що боротьба, знову ж таки, за крісло, так, єдиного кандидата від республіканської партії на майбутніх президентських виборах якраз розгортається між Дональдом Трампом, так, і Ронні ДеСантісом. Ми не знаємо, до прикладу, чи буде те об'єднання, про яке ми говоримо, між Нікі Хейлі та Майком Пенсом, але варто відзначити, що якщо не будуть якісь дії ось цих кандидатів спрямовані на об'єднання, так, для того, щоб покращити свої електоральні можливості, то це, знову ж таки, може завершитись тим, що Дональд Трамп в одні ворота зможе виграти праймеріс. Проте ми, знову ж таки, далі будемо слідкувати за цими рейтингами. Я думаю, у подальшому будуть ще інші соціологічні опитування, які до першого праймеріс, який має стартувати в січні 2024 року в республіканській партії, вже якраз буде показувати, які перспективи мають ті чи інші кандидати. Тому будемо далі ділитися з вами відповідною соціологією. Про позиції усіх кандидатів, які знаходяться в топ-5, ми також говорили, і ці відео, вони є на YouTube-каналі Independent Politics. Усім, знову ж таки, рекомендую їх переглянути. Там досить цікава інформація, прям і по Дональду Трампу, і по ДеСантісу, і по Нікі Хейлі, і по Майку Пенсу, і по Вівеку Рамасвамі. Там досить цікава і ґрунтовна аналітика.
Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!